Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». В Україні, за прогнозами метеорологів, пануватиме сонячна малохмарна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря загалом підвищиться і колуватиметься у межах від 17 до 22 градусів тепла. Переважатиме південно-західний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України новий день буде погожим, сонячним, можлива невелика хмарність. Температура повітря колуватиметься у межах від 19 до 22 градусів. Термометри у Вінниці та Черкасах покажуть 19-21 тепла. 20-22 градуси буде у Кропивницькому. На півночі країни яскраво сяятиме сонце, можлива слабка хмарність. Температура повітря не зміниться і коливатиметься у межах від 17 до 21 градуса. Термометри у Запоріжжі та Сімферополі покажуть 18-20 градусів. 19-21 тепла буде у Миколаєві та Одесі. У Херсоні повітря прогріється до 19-21 градуса. На сході країни триватиме малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 18 до 21 градуса. Отже, термометри у Дніпрі покажуть 19-21 тепла. 18-20 градусів має бути у Донецьку, Луганську та Харкові. На заході України також пануватиме малохмарна погода без опадів. Температура повітря загалом коливатиметься від 18 до 22 градусів. Термометри у Львові та Івано-Франківську покажуть 19-21 тепла. 18-20 градусів буде в Ужгороді та Луцьку. Вдень у Чернівцях 20-22 тепла. 18-20 у Рівному. 19-21 очікується у Тернополі та Хмельницькому. На півночі України триватиме малохмарна погода. Температура повітря загалом підвищиться і коливатиметься від 17 до 20 градусів. Отже, термометри у Житомирі покажуть 18-20 градусів. 17-19 тепла буде у Сумах та Чернігові. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині очікується малохмарна погода, суттєвих опадів не передбачається. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 12 до 18 градусів тепла. Про погоду в Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі, Миргороді, Шишаках, Диканці та Решетилівці зафіксують 15-17 градусів. Новий день буде хмарним, з проясненнями. Температура повітря у Машівці та Нових Санжарах становитиме 15-17 градусів. 16-18 тепла буде у Кобиляках та Козельщині. Очікується сонячна малохмарна погода. Термометри у Карлівці та Зінькові покажуть 14-16 градусів. 15-17 тепла буде у Чутовому та Котельві. День обіцяє бути погожим, малохмарним. Температура повітря в Оржиці та Глобудному становитиме 15-17 градусів, 12-14 у Семенівці. Вдень у Кременчуці та Горішніх Плавнях 16-18 тепла. Переважатиме сонячна малохмарна погода. Термометри у Гадячі, Лохвиці, Лумнах, Чорнухах покажуть 14-16 градусів, 15-17 тепла буде у Пирятині та Гребінці. Очікується хмарна погода, без опадів. Синоптики для Полтави прогнозують сонячну малохмарну погоду. Термометри по місту вночі зафіксують плюс 7, плюс 9 градусів. 18-20 тепла буде в день. У Києві у понеділок, 14 жовтня, очікується малохмарний погожий день. Температура повітря у столиці вночі становитиме 8-10 градусів, день 19-21 тепла. Переважатиме південно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 14 жовтня – свято Покрову Пресвятої Богородиці. На Покрову спостерігали за погодою. Якщо вітер дмухне з півдня, зима буде теплою, якщо з півночі – холодною. Якщо вітер змінює напрямки, зима буде нестійкою із завірюхами. Прощаючись, я вітаю вас зі святом Покрови. Бережіть себе та близьких. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».